Колективного імунітету від коронавірусу не буде. Принаймні, найближчим часом. Так вважають у Всесвітній організації охорони здоров'я. Більшість учених вважають, що захворювання повинні перенести близько 60-80% населення планети. Інші вважають, що менше. Якою б не була ця частка, ми не близькі до неї, а це значить, що вірус ще довго палитиме наше суспільство, перш ніж ми досягнемо цього рівня імунітету. Тобто, незважаючи на те, що у світі заразилися вже понад 17 мільйонів людей, з яких майже 670 тисяч померли, це все одно занадто мало для появи колективного імунітету. В Україні ситуація теж складається не найкращим чином. За минулу добу ми поставили абсолютний антирекорд за кількістю нових випадків зараження коронавірусною інфекцією за весь час пандемії. Майже 1200 людей за 24 години. Загалом в нашій країні вже майже 70 тисяч людей інфікувались коронавірусом. З них 1673 людини не змогли впоратись з недугою і померли. Для того, аби тримати руку на пульсі, з 1 серпня в Україні розпочнеться карантин в дещо іншому форматі. Уся країна буде поділена на зони – червону, помаранчеву, жовту та зелену. Де червоний – це жорсткий карантин, тобто, зокрема, будуть заборонені робота громадського транспорту, робота торгових центрів, кафе та ресторанів. Зелений же колір – це карантин із вже звичними для усіх дотриманням правил безпеки, як-от маски у приміщеннях, соціальна дистанція та дезінфекція. Кольори кожному регіону призначатимуть сьогодні і переглядатимуть кожні 5 днів в залежності від епідеміологічної ситуації. До слова, за останні дні найбільше хворих в Україні фіксують у Києві, а також у Львівській, Рівненській та Івано-Франківській областях. А от у Тернопільській області реєструють повторні випадки захворювання. Про це повідомив голова Тернопільської облдержадміністрації Володимир Богайчук. У нас є декілька хворих, які повторно захворіли. У нас є хворий, який захворів вже, який був 2 рази хворий і захворів 3 раз. Тобто ми повинні розуміти, що навіть перехворівши коронавірусну інфекцію, не надає можливість, не захворіти повторно. Щодо решти світу, то цього тижня вперше після одужання від COVID-19 на публіці з'явився президент Бразилії Жаїр Болсонару. У масці. Справа в тому, що Бразилія – друга у світі після Сполучених Штатів за кількістю заражених коронавірусом. Понад 2,5 мільйона людей. Більше ніж 90 тисяч з них, за офіційними даними, померли. Попри це, президент Болсонару від початку пандемії активно виступав проти впровадження карантину і називав коронавірус вигадкою. Як з'ясувалось, ще один президент-коронаскептик також перехворів ковідом. Щоправда, легкою формою і на ногах. Йдеться про президента Білорусі Олександра Лукашенка. Про це з посиланням на слова Лукашенка повідомляє офіційна інформагенція Белта. Як я і говорив, 97% населення в нас переносять цю заразу безсимптомно. Слава Богу, що мені вдалося потрапити в цю когорту безсимптомно. Нагадаємо, що Лукашенко також дуже халатно ставився до пандемії коронавірусу. Називав її істерією, не впроваджував карантин, не скасовував масові заходи та навіть провів військовий парад 9 травня. І це все попри те, що за офіційними даними в Білорусі майже 70 тисяч інфікованих і 553 смертельні випадки. Дуже ускладнилась ситуація з ковідом у Туркменістані. За інформацією місцевої служби Радіо Свобода, влада Туркменістану вимагає від родичів померлих від коронавірусу маскувати могили для того, щоб їх не було видно із супутників. І це в той час, як в країні повністю заперечують існування хворих на COVID-19. Але за даними очевидців, щодня у лікарнях країни помирають до 50 людей. Вчені дізналися, яке супутнє захворювання збільшує ризики смерті від COVID-19 аж у 12 разів. Це цукровий діабет. Такого висновку дійшли у Центрі з контролю та профілактики захворювань Сполучених Штатів Америки. Діабет призводить до безлічі захворювань, в тому числі до хвороби нирок, інсульту, інфаркту міокарда, а також погіршення зору. Та основним ускладненням є зниження ефективності імунної системи. Вчені рекомендують діабетикам підвищувати фізичну активність, повноцінно спати та стежити за диханням. Також людям з діабетом потрібно бути максимально обачними при спілкуванні з іншими людьми і за жодних обставин не ігнорувати правил безпеки – дистанції, маски та дезінфекції.
І, зрештою, дивний феномен. У 57% жителів трьох найбідніших районів Мумбаї виявили антитіла до коронавірусної інфекції. Про це пише Bloomberg. Експерти припускають, що саме цей факт зміг уповільнити поширення коронавірусу в найбідніших районах міста. Видання зазначає, що це один з найвищих рівнів колективного імунітету з відомих у світі. До прикладу, у квітні в Нью-Йорку імунітет до коронавірусу був у 21,2% осіб, які взяли участь у тестуванні. А в Стокгольмі у травні антитіла виявили у 14% людей.